Оце все пішли осколки. Ну, чи осколки, чи ударної хвилі. Зім'яті паркани, вибиті вікна, зірвані дахи – це наслідки прильоту російської ракети, яка поцілила в город поруч з будинком Людмили та Станіслава. Від неї тут кількаметрова вирва. Спала, почула вибух, посипалися вікна, схватилася, побігла до мами, бо вона в мене лежоча. Я нічого не бачила, навірно, в шоці, то побігла до мами, що чи вона жива, чи ні. То я нічого не бачила. Тоді вже ще й світла не стало у нас. Чоловік водій швидкої у цей час був на чергуванні. Примчався додому і досі ледь стримує сльози. Усе, що родина будувала роками, знищено за секунди. Все пошкоджено, вікна пошкоджені, дахи повністю всі на літній кухні, на будинку, на гаражі. Там сараї зруйновані, воно всі. Пожежу оперативно загасили рятувальники, а громада допомогла затягнути дах будинку плівкою, рятуючи його від дощу. Весь день на місці працювали поліцейські. На даному етапі ми проводили первинний огляд, для того, щоб зрозуміти взагалі, на якому зараз етапі знаходиться ситуація. В подальшому зараз будуть складатися процесуальні документи, в яких будуть зазначені, що саме постраждало, як огорожена територія, які вікна цілі, які не цілі, які будівлі залишилися цілими, які постраждалі. Пошкоджено і хату Наталі. У момент прильоту вона була вдома з трьома дітьми. Ми тільки засипати, я засипала вже, в телефоні щось вже залипало. Коли це чуємо, такий звук. Такий хлопок, вибух, тріск, взагалі непонятно, ми ж з таким не сталкувалися, як наші землі, не то землетрясіння, не то на нас падає криша, взагалі це страшно було. Діти злякалися, у середньої істерика, а тоді вийшли, а в нас там ззаді весь шифер полопався в дирках, там шифери наваляються, в туалет ззаді вивалено, ну це шок. Від російської ракети загалом пошкоджено майже сотню будівель. Дивом, ніхто не загинув та не постраждав. Було пошкоджено, ну дуже сильно, скажімо, пошкоджено близько 10 будинків і з такими незначними ушкодженнями, але пошкоджено 66 будинків. Крім цього, пошкоджено дві будівлі школи, будинок дитячої творчості, спортзал пошкоджено і будівля адміністрації. Наразі люди в громаді оговтуються від шоку та планують відбудовуватись. Серцем тут прикипів і взагалі, що ми криси тікати. Люди і не таке переживали, а що тікати своєї землі, чого я повинна тікати? Має тут діти родилися, я не хочу. Ми видержимося, ми відбудуємо. З вірою у перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».